Нагодують і зігріють. У Рівному починають працювати пункти обігріву. Вони будуть функціонувати увесь холодний період. Окрім вже наявних, у місті розгортають додаткові намети. Наші журналісти побували в одному з пунктів та знають, де встановлять нові. Деталі у сюжеті. Все, мої дорогенькі, я вам чайок кипяточок. Чай, печиво і, головне, хороший настрій. В центрі соцобслуговування на Дубенській почав свою роботу пункт обігріву. Прийшовши до нас, ми проводимо реєстрацію в журналі, надаємо їм всі необхідні теплі речі, ковдри, гарячий чай, печиво. І розташовуємо, наприклад, в одній з кімнат пункту обігріву. Тут вони можуть переглядати фільми. У нас є також клуби за інтересами, невеличка бібліотека своя, і вони проводять тут час. Окрім пункту обігріву, центр надає різні послуги. Марія Іванівна сьогодні тут вперше. Під наглядом спеціаліста займалась фізкультурою, виміряла тиск і навіть була на масажі. Це можуть робити усі гості центру. Я дуже вражена і перший раз, і все дуже-дуже подобається. І їжа, і процедури. І масаж, все. Є ті, хто відвідує центр просто для того, щоб оздоровитись. Для прикладу, Людмила Володимирівна вже більше 4 років ходить сюди. Сьогодні за планом у неї ароматерапія. В цій кімнаті вона може подивитись телевізор та поспілкуватись з іншими відвідувачами. Це важливо в будь-який час для таких людей, як ми вже, 70+, кому там і далі, і менше, більше, це таке. А це дуже важливо. Важливе спілкування, важливо це піклування, важливо, що до тебе гарно відносяться. Ну, пораду якусь нададуть таку дієву, яку ти вже не дуже там знаєш чи що. Тому це дуже важливо. В Рівному планують облаштувати ще декілька пунктів обігріву. На мікрорайонах Північний, Ювілейний і в центральній частині міста. На площі Перемоги вже розпочали роботу по встановленню намету. Тут вона планується як мінімум на зимній період. Будуємо ми її десь менше тижня і лишилось дня 2-3 роботи, щоб накрити її, а далі вже облаштування всередині. Цей намет встановлюють за підтримки благодійної організації. Подібні вже є в Івано-Франківську та Львові і будуються в Києві та у нас в Рівному. Це місце для обігріву в холодну пору року, просто місце прихистку, відповідно, якщо не буде електроенергії, тобто рівняни можуть прийти, погрітися, зарядити свої телефони. Тут буде польова кухня працювати, місце, де зможуть погратися діти, де громадяни можуть отримати якусь консультацію чи підтримку. Це все абсолютно безкоштовно і відкрито для всіх. В одному такому наметі одночасно можуть перебувати близько 200 людей, а за день прийняти декілька тисяч. Пункти обігріву працюватимуть увесь опалювальний сезон. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.